Освітній вікенд – все про освіту за кордоном, усі тонкощі процедури вступу та нюанси навчання насамперед в Європі. Миколаївці почули на семінарі. Участь безкоштовна, організувала захід освітня компанія «Адріан». Дарина Сімагіна – учениця 9 класу. Навчається в економічному ліцеї номер 2. Дівчина активно цікавиться іноземними мовами. Про семінар дізналась від друзів та, незважаючи на вихідний день, прийшла на захід. Я думаю, что такие мероприятия нужны, чтобы получить больше информации про обучение и чтобы решить, ну, дальнейшее свои решения продумать. Я хочу определиться со своим образованием, может, воспользуюсь каникулами, чтобы подучить языки и дальше обучаться за рубежом. На семінар зареєструвалось 50 учасників. Це не тільки учні старших класів та молодь, а й батьки, які планують відправити своїх дітей навчатися за кордоном. Насамперед, аби отримати якісну європейську освіту. Аби не розгубитися у виборі вишу, допомагають фахівці. В первую очередь мы будем рассказывать про разные аспекты образования за рубежом, начиная от языковых курсов краткосрочных, там на 2 недели Мальта, Кипр, Великобритания, США, Канада, заканчивая более серьезным высшим образованием за рубежом в таких странах, как ЕС, ну, больше конкретно будет упор на ЕС, это Польша, Чехия, Австрия, Германия, также будем рассказывать об образовании в Северной Америке, США, Канада. «Адріан» – це освітня компанія, створена в 2005 році. Основні сфери діяльності – це навчання англійській мові, послуги у сфері освіти за кордоном, організація програм молодіжного обміну в Канаді та США. Изначально начинали заниматься стажировками, отправляли ребят в США. Была такая программа Work and Travel популярная. А последнее время мы стали развиваться как образовательная компания и развиваем свои продукты. Это языковая школа, летние лагеря и так далее. Мы продолжаем заниматься направлением образования за рубежом. А это мероприятие называется «Образовательный уикенд». Мы просто в свободной, непринужденной форме собираем жителей города, чтобы рассказать актуальную информацию про варианты образования за рубежом. Відтак, компанія зарекомендувала себе як надійного партнера для учасників програми Work Travel USA. З 2010 року також стала пропонувати послуги з освіти за кордоном, підписавши понад 100 договорів з навчальними закладами в країнах Північної Америки та Євросоюзу. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.